Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день. Тепла і сонечка побажати, щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова і багата. І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серце хотілося жити і любити, хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.